Що напередодні ввечері також росіяни атакували дронами камікадзе Миколаївщину. Повідомляє про це мер Миколаєва Олександр Сінкевич. Три дрони влучили в об'єкт промислової інфраструктури. Там зайнялись резервуари із соняшниковою лінією. Також через ворожу атаку сталася пожежа на фармацевтичному складі. Одна з ракет поцілила у офісні приміщення приватної компанії в місті Миколаєві. Це наслідки удару дроном камікадзе. Грань 1.